Вас вітає погода на Сімоні. Дізнаємось про температуру в Україні 28 вересня, вівторок. Погода обіцяє бути малохмарною, з ранковими туманами, денним сонцем, холодними ночами та помірним теплом у денні години. Найближчої ночі очікується 5-12 градусів тепла, а протягом дня 10-16. На заході в Закарпатті вівторок вночі 6 градусів, а вдень до 17 тепла. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається до самого вечора. В північних областях 13-16, хмарна погода буде триматись до самого вечора, опадів не очікується. В південних областях до 16 градусів тепла в день. Ранок очікується ясний, вдень та ввечері небо буде ховатись за хмарами. В східних областях від 7 до 15 градусів протягом доби. Хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. В центральних областях від 6 до 16 градусів протягом доби очікується похмура погода. Вранці можливе невелике прояснення. 28 вересня хмарна погода протримається у Києві весь день, без опадів в столиці України. Від 8 до 14 градусів протягом доби. 28 вересня хмари вже зранку закриють небо і похмура погода триматиметься в Харкові до кінця дня. Без опадів до 13 градусів прогріється повітря в день. Вночі 6 градусів тепла. Вітер північний слабкий. В Харківській області похмура погода вівторок триматиметься зранку і до кінця дня. Без опадів і плюс 14. Вночі 5 градусів тепла. В народі примітили, якщо гусак лапу полощить у воді, на тепло. Дзьоб під крило ховає до ранньої зими. Якщо гуси цього дня полетять, то на Покрову буде мороз, а ні, зима прийде пізніше. За місячним календарем День мудрості – осягнення нових знань. У цей період можете дізнатись нове про світ і, можливо, про себе. Вам можуть прийти в голову нові ідеї та свіжі оригінальні рішення. Вирішуйте прості питання, не приймайте серйозних рішень. Вивчайте інших, передавайте досвід, готуйте учнів, проявляйте щедрість або просто накопичуйте знання. Хороший день для спілкування і переговорів. Погода на Сімоні бажає гарних прогнозів, здоров'я та злагоди в родинах. Oh!